я бачу, Андрію, після тренувань добре виглядаєш. Так, руки до сих пір болять, але це мені не завадить розказати про тренування, як тренуються футболісти. Повернувся до активних тренувань. Андрій Ярмоленко, український півзахисник, був понад 2 місяці без футболу. Останнє він виходив на поле в складі Борусі ще наприкінці січня, а потім через травму надовго перебрався в лазарет. Ярмоленко навіть пропустив матч національної збірної проти Саудівської Аравії та Японії. 10 днів тому Андрій почав займатися індивідуально. А от напередодні в офіційному твіттері Дортмунда з'явилося відео тренування українця в загальній групі. Також займається з усіма Мерто Прак та Марко Ройс. Втім, поки невідомо, коли вони повернуться на поле. Наступний матч в Бундеслізі Боруссія грає в неділю зі Штутгартом. Мадридський Атлетико і надалі виправдовує статус головного фаворита Ліги Європи УЄФА. У першому чвертьфінальному матчі матрасники впевнено переграли португальський Спортінг. Ба більше, підопічні Дієго Сімеоне на своєму полі встановили одразу кілька рекордів. Перший – на 22-й секунді матчу. Вихованець клубу Коке забив португальцям, і це найшвидший гол в Єврокубковій історії клубу. А під завісу першого тайму Грізман встановив остаточний рахунок матчу 2-0. Таким чином, у новій арені Ванда Метрополітана мадридський Атлетико продовжує свою переможну серію до 9 матчів поспіль. При цьому матрасники не пропускають вже понад 800 хвилин. Кожен матч нас мотивує, і цей нічим не відрізняється. Ми маємо шанси вийти у півфінал. Ми ставимося до нього як до півфіналу в Лізі Чемпіонів або Кубку Іспанії. Нам потрібна перемога. Я зосереджений на своїй команді. Можливо, у нас не так багато гравців, але я довіряю кожному з них. Британці не припиняють ганьбити росіян не лише на дипломатичному, а й на футбольному полі. Після першого чвертьфіналу Ліги Європи шанси московського ЦСКА залишитися в турнірі мінімальні. Лондонський Арсенал впорався всього за один тайм. На 15-й хвилині матчу рахунок був вже 1-1. На гол Ремзі відповів Головін. Надалі забивали лише господарі. Спочатку Лаказет з пенальті, згодом Ремзі перекинув воротаря, а на 35-й хвилині Лаказет оформив дубль. 4-1 – велика перемога Арсеналу. Поки що ми у чвертьфіналі, і нам треба закінчити свою роботу. Ми ще не вийшли до півфіналу, тому дуже рано про це говорити. І занадто багато ми пережили неприємностей в останні роки. Нам треба просто продовжувати в тому ж дусі. Все-таки качество поля і скорость атаки, яка була в Арсенала, для нас достатньо непривична. Але ми так за 90 хвилин того ритму не словили. К сожалению, для нас не можу сказати, що я... Очень сильно разочарован, да, счет крупный, да, счет неприятный, но тем не менее мы понимали, кому приехали, куда приехали. Серйозну заявку на вихід до півфіналу Ліги Європи зробив кривдник «Динамо» римський «Лаціо». Італійський клуб переміг у гольовій перестрілці з австрійським «Зальцбургом» 4-2. Тим самим римляни зробили чудовий подарунок до 42-го дня народження головному тренеру команди Сімоне Інзагі. Ну а найскромнішу перемогу в чвертьфіналі здобув німецький «Лейпциг», який обіграв французький «Марсель» 1-0. Матчі відповіді заплановані на 12 квітня. УЄФА розпочала дисциплінарне розслідування щодо символіки так званої ДНР на трибуні стадіону під час матчу «Рома-Шахтар». У 13 березня на фан-секторі італійців у Римі з'явився прапор самопроголошеної республіки. Відео розмістили на своїй сторінці у Facebook «Supporters Ukraine» з підписом, цитую, «Матч «Рома-Шахтар». Вболівальники Роми пронесли на стадіон ганчірку у вигляді прапора ДНР». Кінець цитати. В УЄФА відреагували на це лише після кількох звернень українських журналістів та скарги Федерації футболу України. Слухання з цього приводу заплановане на 31 травня. Тоді ж розглянуть і витівки фанатів Ліверпуля перед грою Ліги Чемпіонів з Манчестер Сіті. Вони закидали пляшками та камінням автобус футболістами, який наближався до стадіону Енфілд. У соцмережі з'явилося відео із середини автобуса, де добре видно, як фани мерсесайця залякують гравців чути лайку та звуки ударів сторонніх предметів об автобус. Його так побили, що з гри футболісти Фоман-Сіті поїхали іншим автобусом. Керівництво Ліверпуля вже вибачилося, але навряд чи це врятує їх від жорсткого покарання. На Корсиці напередодні офіційно стартував черговий етап 4-й чемпіонату світу з автораллі «Ралі Франції». Спортсмени проїхали перші 5,5 кілометрів. Плани гонщиків трішки підпсувала погода. Весь день йшов дощ, тому трасу заліпило брудом, що зробило її слизькою. Найкраще з цим впорався Кріс Мік. Британець на своєму Citroën проїхав її за 4 хвилини. Всього на 2 секунди більше знадобилося норвежцю Андресу Мікельсону. Ще два пілоти Hyundai, Тірі Новіль і Дані Сорда показали 3-й та 4-й час відповідно. І лише 5-м був чинний чемпіон світу Себастьян Ожьє на Формулі. Сьогодні на спортсменів чекають перші 4 спецвідрізки, а це загалом 125 залікових кілометрів. Кілька годин перерви у вас, і о 12:45 у цій же студії Петро Демінчук вас чекатиме. Шукаємо нові факти, чекаємо зустрічі і хорошого дня. І гарного ранку вам.